Je tu ďalší z série Ukrajinský zjetým, som v kapitole čísla 1. Je to stavba číslo 19. Це будинок номер 19. 16, 17, 18. 16, 17, 18. 19 aut. 19 машин. Одна машина, три машини, п'ять машин. Одно авто, три авто, п'ять авт. Сом уж ту. Я вже тут. У мене п'ять машин. Мам п'ять авт. Пятнадцать. Пятнадцать. Шестнадцать. Шестнадцать. Семнадцать. Семнадцать. Четырнадцать. Пятнадцать. Шестнадцать. Четырнадцать. Пятнадцать. Шестнадцать. Маш уж 18 роков. Вам. Вже. 18 років. 17, 18, 19. 17, 18, 19. 15 студентів, 15 студентів. 19 машин. 19 авт. Мам уж 17 років. Мені вже 17 років. 15 років. 15 років. Вісімнадцять років, 18 років. Перфектно.